Сьогодні газовані напої – це повністю синтетичні продукти. Солодка вода містить ароматизатори, консерванти, барвники. Всі вони шкідливі для здоров'я, особливо маленьких дітей. Втім, і для дорослих шкода не менша. Як відмовитись від солодких напоїв раз і назавжди, і чому це все ж таки варто зробити, розповість Михайло Мішкін. Анастасія п'є солодкі газовані напої з малку. Каже, вони їй допомагають втамувати спрагу та дають бадьорості на весь день. Хочеться вкусного чогось, от, тому пробувала переходити там на квас, якщо жарко, але його не так сильно хочеться. Тобто більше залежність з'являється така небольша від газівок. Та звичайними газованими напоями дівчина не обмежується. Каже, без енергетики вона не уявляє свого робочого дня. Саме вони обіцянто дають Анастасії можливість постійно бути в тонусі та більше працювати. Чувствую, що постійно хочеться спати, усталість, нічого не хочеться робити, тому йдеш і купуєш знову енергетику. Тривале споживання солодких газованих напоїв негативно впливає на мікрофлору ротової порожнини, а також на емаль зубів. Також пристрасть до газованої води може стати причиною ожиріння та інших хвороб, попереджують дієтологи. Зрозуміло, що ризик розвитку і появи надлишкової ваги буде не за горами. А особливо це стосується ще таких захворювань, як ожиріння, атеросклероз судин, тобто це захворювання вже серцево-судинної системи. Тобто чимала кількість патологічних змін, які виникають на фоні того, що збільшується кількість цукрів в організму. Солодкі напої пані Галина радить замінювати звичайною водою з додаванням соку натуральних ягід або фруктів. Вичавили, скажімо, там декілька видів ягід. І той же можна використати і смородину, і порічки. І взяти невеличку кількість малини і зробити такий чудовий сік, можна додати невеличку кількість цукру, якщо вже страшенно хочеться солодкого, і додати просто до чистої води, а ще декілька листочків м'яти, і ви отримаєте дуже приємний напій. Дехто полюбляє пити газовані напої. Зараз давайте подивимось, що відбудеться, якщо поєднати солодощі та газовані напої. Тож пити чи не пити солодку воду вирішувати вам. Михайло Мішкін, Микита Шевцов, Ірина Гойник. Новини «Правда тут».